Тернополянка Надія прийшла провести свого сина Олега. Мати каже, що хвилюється, але з розумінням ставиться до його вибору. Ставлюся в даний момент вже позитивно. Зразу переймали такий страх, невпевненість. А тепер бачу, що потрібні такі діти, як він, потрібні такі люди. Пишаюся своїм сином, горджуся побратимами його. І в свою чергу ми будемо молитися, будемо чекати. Їм можемо побажати тільки приїхати з перемогою ангела-охоронця. І такі, як вони, я вірю, що такі, як наші хлопці, наші діти, перемога за нами. 24-річний Олег одразу після Революції Гідності вирішив стати добровольцем. До того працював телеоператором. Каже, що на Сході найважливіше відчувати підтримку побратимів і знати, що тебе чекають рідні та друзі. У мене з дитинства воно якось так. Тобто я із 13 років перед Майданом вже був на Майдані, коли готувалися, об'єднували хлопців. Об'єднували ми патріотичні організації, яке зводне ціле, що було разом. Тобто, потім Майдан почався, після Майдану переїхали хлопці всі на фронт. На фронті сформувався добровольчий український корпус. І, в принципі, це моє життя. Що для мене слово «доброволець» – це, в першу чергу, це для мене людина, взагалі, яка щиро ставиться до людей, яка вона готова добровільно допомогти, пожертвувати будь-чим. Тобто, навіть сорочку якусь останню віддати чи прикрити десь. Бійці перебуватимуть в зоні АТО близько місяця. Наймолодшому добровольцю, який відправився на схід, 24 роки, а найстаршому – 48. Керівник обласного штабу правого сектору Назар Сарабун каже, що всі бійці пройшли підготовку. Де чоловік повноцінний бойовий підрозділ, який може автономно функціонувати чи виконувати якісь завдання. Це ротація. Тобто зараз знаходиться частина наших хлопців, та відповідно інші мають змогу поїхати додому і вони їх замінять. У нас всі бійці вже давно-давним підготовлені, тобто війна вже 4 роки, відповідно, в нас майже не залишилося людей, які не брали участь в війні, фактично всі мають бойовий дозвіл. Ротації добровольців з Тернопільщини відбуваються щомісяці. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.